їду з Тиврова, якщо буде видно хорошо потім на комп'ютері, там от садки дуже круті, дуже багато їх там, коротше. Єлі я протягнувся, то й, бачите, вже, як тут вже дуже жито, голові. Коротше, подорож прикольна. Тивровський горбок – це іспитання на прочність. Зараз їдемо з горбочка. Прикольно, вітерець прикольний. З хмарки собираються, мабуть, дощ буде, ну, думаю, мене не намочить. Такі садки. Це ми з'їжджаємо такий горбочок. Стараємося тут розігнатися, щоб добре вийти на той горбок. Другий, на той другий. Все.